Є речі, які ми сприймаємо як належне. Натискаєш кнопку, щось вмикається, вимикаєш, зникає. Ось, скажімо, лампочка, вона горить, добре, але чому саме в цей момент? Чому не раніше? Чому не тоді, коли сусід випадково притулився до неї ліктем? Хто вирішує, коли їй світити, а коли мовчати? Сьогодні поговоримо саме про це. Не про те, як змусити струм чемно текти до лампочки, наче він пішов до коледжу і вчасно прийшов на пару. Ні, ми про складніше, про те, як навчити лампочку вмикатись тільки тоді, коли це справді потрібно, і вимикатись сама, якщо раптом ситуація починає нагадувати технічний апокаліпсис. Бо сьогодні про електричні кола керування, не про те, що просто переносить енергію, а про те, що керує її поведінкою. Натискаєш кнопку «Пуск» і двигун запускається, просто без феєрверків. Струм побіг, контактори клацнули, усе працює. Натискаєш «Стоп» і все зупиняється, як ні в чому не бувало. Десь поруч велика червона аварійна кнопка. Натискаєш її, і техніка завмирає, наче світ на паузі. І ще одна деталь – скромна, але принципова лампочка. Вона світиться, коли двигун увімкнений. Вона мовчки інформує – так, усе працює. Поки що. І тепер головне – це не набір випадкових елементів. Усе це електричне коло керування. Воно вирішує, коли запускати, коли зупиняти, кого слухати, а кого проігнорувати. Це як мініатюрна система прийняття рішень. Мозок техніки. І мозок цей не в смартфоні і не в мікросхемі, а в контакторах, кнопках і логічних «якщо то». Силове коло – це качок у спортзалі. Велике, м'язисте, тягає ампери, обертає двигуни. Його справа давати енергію і бажано побільше. Коло керування – це розумний диспетчер. Воно нічого не штовхає, але воно вирішує, коли, куди і чому подавати струм. Наче тренер, який не бігає, але знає, хто і коли має вийти на поле. Силове коло без керування – це як машина без керма. Вона їде, але чи туди і чи довго. Добре, у нас є мозок, але хто в ньому працює? Усе починається з вхідних пристроїв. Кнопка «Пуск» – ентузіаст. Натискаєш – система оживає. Кнопка «Стоп» – це обережний тип. Якщо натискаєш – усе зупиняється. Датчики – це параноїки, які постійно перевіряють температуру, тиск та рівень. Щось пішло не так – сигнал. А є ще перемикачі. Вони як вибір режиму у грі. Ручний, автоматичний, аварійний. Один рух і схема вже працює зовсім по-іншому. Далі виконавці. Контактор – це залізна рука системи. Натиснув – замкнув. Реле – тонший підхід. Воно знає, коли саме увімкнути щось важливе. А пускач – це як контактор, який ходив на курси з безпеки. Він не лише вмикає, а й слідкує, щоб усе не згоріло. А є ще ті, хто просто коментує події. Лампочки блимають, таймери рахують, аварійні кнопки чекають на свій момент слави. Без них схема ніби й працює, але без зворотного зв'язку, як гра без інтерфейсу. Уявімо найпростішу схему. Є двигун, ти натискаєш пуск, подається струм до катушки контактора. Вона втягується, замикає силові контакти і двигун запрацював. Але як тільки відпустиш кнопку, струм же перестане текти? Ні, тому що самопідхват. Той самий елемент, який змушує схему пам'ятати, що її вже запускали, і працювати далі, навіть коли кнопку відпустили. Коли контактор спрацював, один його додатковий контакт замикається паралельно до кнопки «Пуск». І тепер система тримає себе сама. Струм іде не через кнопку, а через цей контакт. Це ніби схема сама собі каже: я вже ввімкнена, все нормально, тримаю себе в тонусі. Це і є електрична пам'ять. Вона не запам'ятовує дні народження, зате пам'ятає, мене увімкнули, значить я маю працювати. І тільки кнопка «Стоп» може перервати цей монолог. Натискаєш і ланцюг рветься, все зупиняється, без емоцій, просто по факту. Інколи двигуну треба не просто обертатися, а обертатися в обидва боки, вперед-назад, прямо як тоді, коли шукаєш зарядний. Для цього додаємо два контактори. Один з'єднує фази у звичному порядку, двигун обертається вперед, а другий міняє місцями дві фази, і двигун обертається назад. Звучить просто, але тільки не тоді, коли вімкнуться обидва одночасно. Тоді буде шок.
Воу, фазний кросовер, дим, звук короткого замикання і питання типу «А де ж моя стипендія тепер?». Щоб такого не сталося, ми додаємо електричне блокування, щоб один контактор фізично не давав вімкнути інший. Іноді ще й механічне для надійності, бо схема як людські стосунки, іноді краще перестрахуватися. У тебе може бути ідеальна логіка, блискучі контактори і купа ентузіазму, але якщо струм піде не туди, то згорить усе, і мозок, і дроти. Тут на сцену виходить захист. Теплове реле – це розумний сторож, який знає, що двигун перегрівається ще до того, як сам двигун це зрозуміє. Відключає живлення і каже «технічна пауза». Автоматичний вимикач. Менше думає, але діє миттєво. Побачив коротке замикання і миттєво відключив усе, не питаючи дозволу. І нарешті аварійна кнопка. Велика, червона, як палець гніву. Її ніхто не чіпає роками. Але коли щось іде не так, саме вона рятує все. Коли відкриваєш принципову схему, бачиш мову, яку потрібно вивчити як алфавіт. Але як тільки це стається, ти бачиш не позначки, а цілу історію. Все тут має свій сенс, як ієрогліфи. Один раз навчився і вже читаєш технічний комікс про те, як працює твоя установка. Без цього ти просто натискаєш кнопки, а з цим ти керуєш процесами. Кола керування застосовуються скрізь. У тебе вдома в пральній машині, в коледжі – вентиляції, у трамваї, коли відкриваються двері, на виробництві, де конвеєр починає рух тільки після сигналу датчика, у ліфтах, у системах охолодження, у супермаркеті. Скрізь, де щось має вмикатись і вимикатись у потрібний момент, є коло керування. І чим складніша система, тим цікавіша ця логіка. Коло керування – це не просто дроти, з'єднані за інструкцією, це спосіб мислення, це маленька електрична модель світу, де все підкоряється чітким правилам. Якщо сталося, то реагуємо, якщо натиснули, то запускаємо, і якщо небезпека, то зупиняємось. Техніка не думає, вона виконує логіку, а ця логіка у схемах. І якщо ти хочеш працювати з технікою, створювати системи, автоматизувати процеси, запускати двигуни, тобі треба не просто знати схеми, тобі треба мислити, як вони.